В Україні відсьогодні невакцинованих проти ковіду працівників, які підлягають обов'язковим щепленням, відстороняють від роботи. Зокрема, працювати без щеплень не зможуть і працівники усіх навчальних закладів. На даний момент у нашій громаді із 3065 працівників закладів освіти не провакциновано 73 працівника. З різних причин, у когось відсторонення від вакцинації, у когось хтось перехворів, має іще термін до вакцинації або мають заключення лікаря довідку ЛКК. Станом на сьогодні 52 працівників освіти відсторонені від роботи у Мукачівській ОТГ. Це 21 працівник у закладах загальної середньої освіти, 6 працівників у закладах позашкільної освіти, інші працівники у закладах дошкільної освіти. Відсторонені згідно законодавства і згідно закону України на місячний термін. Якщо на протязі місяця люди вакцинуються, то вони будуть заново на роботу прийняті. Проте відсторонення від роботи загрожує і тим, що освітяни без щеплень залишаються без нарахування заробітної плати. Це ті люди, які з двох доз не отримали жодну дозу і не мають ніяких противопоказань щодо вакцинації. Людей, які отримали першу дозу, ми допустили до роботи. Якщо ж протягом місяця працівник освіти все ж не вакцинується, він може взагалі втратити своє місце роботи. Згідно кодексів законів про працю, ми можемо цих людей звільнити із роботи. Згідно 46 статті даного закону. Та повернутися до роботи все ж таки можна. І можна це зробити вже після щеплення першою дозою вакцини проти ковіду.